Так, друзяки, всім добрий день. Значить, у нас сьогодні 3 число, 3 вересня. А це каже про те, що нашим сьогодні ровно 4 місяці від народження. Важить нікого не будемо, воно і так видно. Коротше, дивлюся, корм єсть, корм єсть. Прикидую, 4 місяці, все в пределах норматива. Йдемо далі. По сараю зараз все покажу, що робимо, що договорились, які види робот зроблені, які тільки робимо. Значить, сам сарай повністю закінчили. І низки, і вершки, і торці. Тільки єдине, що не накрутили угли. Ще не купив. Тут теж все позаканчувано. Єдине, що нам осталось, це до розібрати забор і вокруг робити опалубку і заливати отмостку. Ну це ми хочемо туди трошки позже. Значить, чим ми зараз займаємося? Робимо із моїх клеток, оці, що я купив, вон що там стоять. Робимо перегородки, дві штуки на сарай, цей, на щеля. У нас там виходить 3 клітки, 2 перегородки. Ми соединяємо їх отак в кучу, Рустам обрізає лишнє, робимо 3 метри, бо ширина у нас 3 метри внутрі. І будемо додавати ось сюди ще по одній арматурині, щоб поросята маленькі не пролазили в голови. Це він тільки-тільки почав, Рустам. Перед цим почали робити корита. І як ви бачите, корита вже готові. 3 штуки. В 3 клітки, 3 корита. Це весь той метал, який у мене був листовий, я показував, що я купляв його. Як беушний, ну, состояння непогано. А так Рустам зробив всі корита. Абрамірував уголком з двох сторон. Прут 14. Все порозподіляли. Все іменно так. Русик у нього на підхваті. Супер підсобник. Супер підсобник, так. Да. Також у них сьогодні младший научний сотрудник. Знайомтесь. Це Фарид. Фарид. Стеснитель, вона стеснитель. Дивіться, тут ми, виходить, розділили по 9 плит, кожна клітка. От, допустимо. Раз плита, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось де виходить перегородка, отут. Перша перегородка, там он. Друга перегородка, де арматура лежить. І виходить 3 клітки. Одна клітка точно така, як і в мене на тих щелевих полах. Така сама. Також ми по внутрянці доробили вже повністю фронтони. Фронтон, як я і казав вам, зробив з профліста, тому що його багато осталося. І зробили як? Пінопласт п'ятерку, потім мінвату 10 см і зашили, і перед цим зробили каркас і зашили все металом. Все плотно, чітко і тепло. Тут так і на тій стороні так само. І зараз виходить, що це займаємося. Ось Русик уже розмітив, де. От, де перегородка, кинув отвіс, поставив значки, де буде пробиватися штир, 12 арматура штирки, і будемо приварювати тупо до штирів. Тут і так само тут. У нас, що тут? І тут так само, да, вже Руслан показує, да, ми одниз відходимо на висоту бруска 5 см, щоб не по самому низу перегородка була. І так само кинув розмітку, будемо бурити і кидати перегородку. І на тій стороні так само. Дивіться, що виходить. Тут, що ми з ними договарювали з хлопцями, вони все зробили, весь сарай зробили, тільки не зробили, тільки ці, отмостку вокруг. Ну, ми вирішили трошки позже її робити. Потім ми договорились за новий об'єм.
три корита, це новий об'єм, дві отаких решетки і три внутрішніх калітки, металічні калітки. У мене підходять он ті уголки. І сюди я купив ось 12-ту арматуру, вже порізали на базі. Оце три калітки для, ну, решетки, які будуть внутрі, щоб свині не виходили ні до нічого, як ті двері будуть відкриті. Це новий об'єм, що ми договорились по цінам. Ціну не буду казати, яка ціна за три корита, за три двері і дві перегородки. Ну, ціна непогана, хлопці согласились і займаються далі роботою вже по другому договору за гроші. А те, що ми предварительно договорились, залишилось тільки от мозка. То гуртом накинемося, Саймон буде, я, ну всі гуртом, хто є, і зальємо в місті за там буквально півдня, я думаю, головне, щоб підготувати, а там за півдня зальємо. Так що то так, мені останеться тільки, виходить, корито закріпити і для бака зробити кріплення. Пишуть, що бак на тону упаде. Тут у мене виходить, оці шпільки, це не просто в стінку, вони просверлені наскось, з тої сторони здорова шайба і гайки, і все зжато. Тобто це я відкрутю, в мене буде пластина прикручена, і пластина буде цю площадку, на все на пластинах прикручених наскось. І так же само я внизу ножку ставити можна і поставити, але одне і толку не буде. Я кину розтяжку на армопояс уверху і розтяжку на армопояс з цієї сторони. Бо пишуть, що бак на тону упаде. Не упаде. Тут одна, дві шпільки б хватило, а я їх поставив хто зна скільки цих шпілек. Наскось покрутив, щоб в мене була типу, як закладна з цієї сторони. І тут дивіться, оці ось, щоб ми купляли беушні рамки, вони вже тут у нас підходять. Бачите, як? І ще й зазор остається. Тобто тільки арматуру поварити, ось сантиметрів по 7 розстояння, щоб було, і буде то, що треба, щоб малі поросята голови не витягували. Ну, як будуть маленькі, як будемо запускати. Так що то так. Корита думали робити трьохметрові, а потім прикинули, що об'єму вистачає. Я поміряв, у мене на тих щелях, де одне відділення, так само 18 квадратів. Там 18 чи трошки більше. У мене там два корита, маленьке 80 і здоровий 1,60 м. Тобто виходить 2,40 м. А ми зробили одне 2,50 м. Тобто в кожну клітку буде корито 2,50 м. У нас листок був по 2,50 м. І ми не стали доварювати ото пів метра, тому що буде дуже здорово. І так зробили все. Ну, я просто в шокі. Я договарювався за корита з дядь Санею, сварщиком, всі ви його знаєте. А він десь підв'язався на шабашку і не може прийти, то хай потім. Він хотів взяти метал додому, а вдома поварити, а потім привезти. Каже, неділі дві підождеш, я все зроблю. А тут Рустам, це тільки сьогодні, тільки другий день, вже корита готові. І почав робити вже перегородки. Ось так ми, виходить, накидуємо на перегородки. Ось, ну... Що я зроблю? Надріжу, це як ножки, хай буде там. Все одно ми виступимо. А, як ножки, так, можу. Надріжу, хай буде, я їх не буду різати. Ну, так. Да. Ну, щоб тільки рівномірно вже вони... Ну, так, да, так не влізе поросятко сюди, не залізе вже. Отут голова порося. Угу. Русик, а ти разом носиш арматуру? Ось десятка. Так, ти б дала одна попалась. І це ж ми сюди десятку хотіли, а цю товсту на двері. І от у нас все поуходило, а це ще уголок, виходить, рамки пооставалися. Тут було типа стекло за. Ну, таке засохше кусочки, то Саймон його повичищав усе, а це закладушки потім пообрізаємо. Ну, ще знайдемо, куди його приспособити. І також в нас залишається ще багато этого, самих решеток. Ось. Це, виходить, ті, що
просто есть. Я думаю, в будущем из них сварю вольер собакам или два вольера и буду на переднюю стенку на вольеры. Це вікно, що я купляв, нікуди ще не использовал, це, наверное, в беседку, судя по всему, піде. Я хотів його, це вікно, ставити ось сюди в фронтон, ну, щоб туди ще світ був, а потім подумав, зачем мене сонячна сторона, буде сонце світить, зачем вона треба. От, виходить, я так зараз, щоб було людям понятно, в мене там, виходить, три відділення, і кожне відділення точно отаке по квадратурі. Тільки там воно буде, виходить, 4,5 на 3. А тут 4, якщо бути точним, чи на 3,70, десь отак. Ну, тобто плюс-мінус, скільки це в квадраті. І в мене тут свободно 25 штук може заходити. Ну, зараз навіть посчитаємо, скільки їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. 24 или 25 штук тут. И я вам скажу, чем буде холодніше, их надо больше и больше набивать. Кузю ще не забрали. Вон Кузя із горіхами. Кузю заберем буквально на днях, бо це їм получается в сим 4 місяця вже. Сейчас вони туди-сюди і начнуть уже кое-які перві зриватися загулювати. Тим более хряк рядом. Лучше забирати його раніше, щоб нікого тут не покрив. Ну, а так. Ну, а так бачите, як на щелях. Постоянна чистота. Я не знаю. От я дивлюсь там, ну, буває, другі ролики попадаються на щелях. Ну, чогось грязно на щелях. У мене тут постійно, не знаю, що так виходить, ну, завжди сухий пол. От, допустимо, бачите, ну, він тупо сухий. Вон вони там понавалювали. І зараз пройде буквально там, вони встануть, попіднімаються. І там теж буде сухе, чисте. Ну, тобто, везде отаке ось чисте. Я не знаю, що так. І... Що я розумію, хто робить щільові поли, робіть, щоб під стінкою теж був щільовий пол. Не так, що під стінкою по пів метра чи більше нема пола щільового, а тільки посерединки. Вони під стіни в основному і валять. У мене вони валять, виходить, ось от середини і оце сюди аж до корита. Оце вони ходять в туалет. І бачите, вони під стінкою навалюють, везде навалюють, а воно все одно чисто. Тобто так. Ну, на 4 місяці я дивлюсь глазами, вес дуже хороший. Напишіть, хто як думає, який у них вес. Я то примерно представляю, ну, може, є ж спеціалісти дивляться, определяю зразу. Там є такі, що напишуть, ну, кілограм 20-18 буде точно в ньому. Ну, то таке. Так що, виходить, як тут, у мене ще таких самих три відділення. Ітого, виходить, в місті 4 відділення. Можна тримати в 4 відділеннях по 25 штук. Це так, не напрягаєсь. Да, понятно, ми не будемо так наталкувати, тримати їх. Це я просто кажу, на який об'єм можна тримати. А там, понятно, треба підібрати поросят, треба вибрати, щоб було в одне время, там скільки то поросят, там плюс-мінус. 10-15 днів. Ну, ото так. Коротше, отак об'яснив. Чого у мене потолки такі? Того, що тут я не нарадуюсь. У мене теж потолок іде пірамідкою. На потолку обичне ДВП підбито. І ні зимою, ні літом у мене немає тут конденсата, сирості і так далі. Вон витяжка. На витяжку я набив, правда, сітку, її треба вже убирати, воно ще краще буде тягнути. Ну. А так, ну, зимою в мене тут пробуло набито 20 чи 22 було зимою. І тут тепло, Ташкент, сухо, тепло і немає ніякого запаху. Це без всякої принудительної вентиляції. А в мене тут одна витяжка. А от, допустимо, там, де три таких відділення. Ну, у мене ж там три витяжки. Я думаю, що, по ідеї, должно бути на три відділення три витяжки ті хватати, якщо тут такої самої витяжки хватає на одне відділення. Хватає ж одної, хватає. І у мене тут приток, це зимою ось ставлю вікна, тут дерев'яні, і витягую пару стекол оттуда.
І оце приток сюди. Вон, бачите, чистота яка. Вон, хто захотів, підійшов, поїв. Хто не хоче, просто якби там віддихає. Хто дивиться. Ну, хто що робить. Воду утром накачали в бак 300 літрів. Ну, от дивіться, тут бак 300 літрів, а там на тону. Хватить його на три таких відділення з головою. 300 літрів тут, ну, можна сказати, на два дня хватає. Ну, я набираю кожен день потрошку. Щоб не так, що ждать, поки пусти, а потім набрав, а потім... Я кожен день по чуть-чуть. Набираємо, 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 а так. Так, що то таке. Так же хочу, не знаю, побалакаю. Я сьогодні казав Рустаму, що Рустам, так і так. Посчитай мені, скільки буде стоїти оці ворота. 5 метрів на 4 метри. З його всім металом. Тобто профтруба 60 на 40 і профлістом зеленим зашить ворота. Я сьогодні сказав, посчитаю, він каже, вечором посчитаю. Ну, отак. Тут я поки, в нас були якісь там дощі, ну не сильні, але були. Я сюди брезент на край положив. І це профліс, який поставався, попридавлював ним брезент, щоб не задирало вітром. І так само ж сюди буває набивало край. Я теж накрив тентом повністю всі бігбеги, ну оцей край, щоб не мог. І нормально. Ніде вода взагалі не засіка, ніде нічого. Ну, ворота робити треба. Ось у мене ще з того металу, що я купляв, осталось два листка. Ось один, двойка, 2,50 на метр. А це теж двойка, метр 25 на метр 25. І ось обрізок теж з цього короткого брали на торці. І оце обрізок із листа. Було ще два обрізка, бо три листа використовували. Ну, два обрізка забрав Максим, йому треба було там по ділу. Коротше, отак, друзі. Так що, ото такі діла. По сараю я вам все показав, розказав. І по сараю, виходить, все вже. Треба ставити вікна, вони є, там їх ставити елементарно, треба купити на них навіси і цепляти на навіси. І ставить ті вікна. І двері теж є. Ну, я думаю, двері, вікна то вже в кінці, коли ми вже все зробимо, там перегородки, все зальємо. І я тоді вже сам займуся цим. Іменно самими дверями, защелками, замочками, вікнами зроблю так, як мені треба. А так все вже, бачите. Все попідшивали, всі куски, які пооставалися, Руслан вирізав. І по низу, везде. Ну, щоб безотходне производство було. Понизу везде повкидував. І тут у нас виходить перепад. От, допустим, тут ми чуть-чуть землю уберемо, щоб зробити отмостку. А там, де Руслан сидить, там сантиметрів 25 до входу. Ми то чуть-чуть піднімемо, але сильно піднімати не будемо. Я думаю, чи будуть потім свині, типу, як ступеньки сходить. Та довжні сходить. І ця сторона теж зашита. От. Все підшито, все зашито. Ось, виходить, ми вікно дивимося. Тут ще не обрізано. Да, треба обрізати. Сюди постійно в цю сторону вітер дує, я з цієї сторони зробив вікно. І отак можна... Кстати, відео знімати, як зимою буду. Відкрив вікно, не треба заходити туди. І показуєш вам, розказуєш. Так, в першій клітці там у нас тюльпани, в другій клітці тюлені, в третій клітці якісь там будуть другі. І так само ж, бачите, потолок. Це одна витяжка, це ми почали вирізати, так і не довирізали. Там друга, її треба вирізати. І третя, треба вирізати. І я так і прикинув, що якщо там хватає одної, то тут хватить на три таких об'єма, три. Ну, а якщо вже треба буде принудительно ставити, то, я думаю, тільки літом, коли жара. Зимою це точно не треба.
Я і так це знаю. А літом, якщо буде їх багатенько, то може принудительно і треба ставити. І так же само тут теж. Все зашито, все зроблено. От дивіться, як все підрізалось під кожну стропилинку, все чітко. І я більш такий свободний, звісно. Вчора були опороси у нас. Принимав опороси. І не один покажу опороси в следующем відео вже. Сьогодні не піду, щоб їх не беспокоїти. Свиноматок та поросят. І барашкиних ми теж забрали. Вони там біля тюльпана. Там і двері закриті, щоб сквозняка їм не було. Теж зараз проходять отйомочну яму. Сильно їх не беспокою. І ще треба мені дозаказати трубу 200, тут продлити, і тут 150 теж продлити. І так же виходить, хто ще не зрозумів, що з цієї сторони під'їжджаєш, машина викачує, ось труба одна, друга, третя. І так само забора не буде на тій стороні, ось, а тут забора не буде. Тут ось ми отак, отак зробимо заборчик і все, тут його не буде. І тут так само три труби. Зараз вам їх покажу. Ось одна. Отут. Ось друга. Отут. Бачите? Там мусора нападало. Пособираємося, відкриємо пліти. І ось третя. Бачите, там вода стоїть. Оце ж машина під'їхала. Ось з цієї сторони, де забору не буде. Ось сюди. Ось, допустимо, оттуда під'їхала. І отут свободно ось сарай качай. Так що так. Ну, а тут якось відгородимо так, типу, щоб собаки туди не вибігали. Так і зробимо. Так що, друзяки, ото такі діла. Всім спасибо за внимання. Хвости вверх, все вверх. Всім пока.